Добрий вечір, дорогі наші глядачі нашого каналу «Слова і голосу» і наша публіка, яка приходить до нас в театр. Сьогодні ми будемо говорити про Василя Барвінського, великого композитора, велику постать. У зв'язку з тим, що в «Слові і голосі», в театральному центрі «Слові і голос» грається вистава щомісяця. Ми так намагаємося регулярно. Вистава «Право на особисте», де співаються всі солоспіви Василя Барвінського. Грає за фортепіано Йожеф Єрмінь і співає Наталя Половинкая. І я запросила до цієї розмови сьогодні актрису нашого театру Ярославу Цетнар. Ярослава жодного разу ще не бачила цю виставу, тому питання будуть справді свіжі. Пані Наталі, розкажіть, як ви взагалі зустрілися вперше з творчістю Барвінського? Я закінчила Львівську консерваторію у класі Марії Петрівни Тарнавецької, великого вчителя музики і вчителя життя як музики. В консерваторії, ясно, що ми і вивчали Барвінського, і чули його твори. І я досі, я вважаю, що це найліпше виконання. І, можливо, не випадково піаніст, який влився в цей проєкт і грає Барвінського у виставі. Він грає і Барвінського, Василя Барвінського, ніби його роль, і він грає музику, всі солоспіви Василя Барвінського у виставі «Право на особисте» Василь Барвінський. Бо він учень, Йожеф Єрмінь. Всі знають Йожефа Єрміня як великого піаніста, це один з найкращих європейських піаністів, і ми маємо велику честь жити з ним в одному місці і не повинні пропустити жодного концерту його. І в тому числі у цю виставу, де він грає на нашому дуже гарному, не роялі, але досить якісному і гарному фортепіано в «Слові і голосі». Бо Йожеф Єрмінь – учень Марії Тарасівни Крушельницької. І от чути я чула тоді в консерваторії, але пізніше зайнялась театром і якось в моєму житті не виникало це ім'я. І я досить рідко чула виконання творів Василя Барвінського. Одного прекрасного вечора прийшов до нас в театр відомий віолончеліст і прекрасний музикант Ярослав Мигаль і сказав, пропоную зробити тут у «Слові і голосі» концерт з музики Василя Барвінського. І щоб ти заграла, заспівала зо два солоспіви. Mm-hmm. Я заспівала тоді. І доторкнулася. Це був 18-й рік. 2018 рік. І коли я доторкнулася до цієї музики вже тепер, то це виявилось для мене така просто бездна, яку я раніше ніби не чула. Тому що музика Барвінського потребує зрілого слухання і, мені здається, зрілого серця, люблячого серця. І коли раптом натрапляєш заново на таку музику, то хочеться співати все, що є Василя Барвінського. І тоді я задумала і вирішила заспівати всі солоспіви Василя Барвінського. Ми можемо трохи перерватися? Я так мерзну, що я просто, мені тяжко говорити. Може, я накину все-таки піджачок? Розкажіть трохи про те, як збереглися твори Василя Барвінського. Бо я читала, що коли прийшла радянська влада, його спершу
Він спершу був головою консерваторії, але потім його звинуватили в якійсь патріотичній діяльності чи в чомусь такому, і змусили підписати документ, де він погоджується на знищення всіх його творів, і потім було 10-річне ув'язнення. То і що, з чого ви тепер співаєте? Як воно збереглося? Василь Барвінський фактично почав, очолив від її самих азів. Пізніше консерваторію, а на початку це був музичний інститут. І 33 роки він був ректором музичного інституту, а потім Львівської консерваторії. Беззмінним. І на це рішення нелегко йому вдалося. Можемо собі уявити, він вчився в Празі, в учня Дворжака, в Новака. Це все відомі дуже імена, це великі постаті. І ще під час навчання він вже почав ставати відомим і був досить відомим і як піаніст Василь Барвінський, і як композитор. І його твори почали вже виконувати, і він почав бути відомий як піаніст і концертував по Європі. І будувалася, виглядало так, що будувалася досить, почали видаватися його ноти, видавалися його ноти по всій Європі, mm-hmm. і навіть в Японії, в США. Тобто кар'єра, перспектива одного з найбільших європейських композиторів і піаністів його чекала. І в цей момент його батько Олександр Барвінський звертається до нього. Олександр Барвінський, міністр Зундру, міністр освіти, і дуже вагома постать в українській освіті, в українському слові, в розвитку української мови, в час, коли Україна не мала своєї самостійності. І ось батько звертається до сина. Хто, як не ти, якимись такими словами повертайся до Львова і очолюй. Фактично починай музичний інститут і починай організовувати українське музичне життя у Львові. І це було дуже трудно для Василя Барвінського, він не хотів. І на той момент уже була у нього Наталія Пулюй. Це його така знаменита дружина, знаменитого батька, дочка. Тому що Пулюй – це винахідник рентгенівських променів. І оця знімка, яку ми всі знаємо, де під ручкою дівчачою видно шпильку, це дружини Василя Барвінського. Обох їх чекала дорога в Європі. Але розмови, переконання і врешті рішення прийшло. І ця консерваторія, цей музичний інститут був очолений Василем Барвінським. І мало того, що треба було очолювати, дбати про всі господарські справи, про тепло, зрештою, в такий трудний час. Треба було ще дбати про концерти учнів, треба було організовувати ці концерти, а ще писати про них статті, значить виховувати музикознавців, самому писати ці статті, а значить започаткувати музичні видання тут у Львові. І тобто, фактично, запустити і очолити все музичне життя Галичини. І таким чином він стає лідером музичного життя, його натхненником, його батьком тут у Львові. І дуже знаковою фігурою для Галичини, на його думку, реагували до нього, звертались за порадою, і це була величина.
І, звичайно, коли прийшла радянська влада, перше, кого вона хотіла знищити, це лідерів думок, лідерів суспільства. І хоча Василь Барвінський не був, скажімо так, громадським активним діячем, він був музичним діячем, він служив музиці, він ніяким чином не намагався уникати всіляко політики. Тим не менше, коли йому було 60, його і дружину Наталію Полюй заслали в мордовські табори, і вони були в різних таборах, і це дуже болюча історія життя, крім того, що це болюча історія мистецтва Галичини і України. Взагалі людська історія, неймовірно. І ось, як він сам згадує, коли після довгого побиття, коли він від побою втратив слух і дуже боліло вухо, він десь там пише в своїх спогадах, що він щось підписав. Вже через роки він дізнався, що він підписав згоду спалити, знищити всю його композиторську спадщину. І вони зробили це ця радянська влада зробила це в єзуїтський спосіб, бо поки він був ув'язнений в Києві, це спалення відбулося на подвір'ї консерваторії за присутності всіх його вихованців, як педагогів, так і учнів. А питання було, я загубила. Що збереглося? А як збереглося? Точно. От, і говорить, пише Стефанія Павлишин. Стефанія Павлишин виявилась першою, хто не побоявся взятися, писати, відроджувати, писати про Барвінського. Видавати, тому що це була її, Стефанії Павлишин, покійною була ініціатива і теж редакторська робота, як упорядник вона виступила. І коли знайшлися, я так забігаю наперед, коли знайшлися солоспіви, то, власне, про видання попіклувалася Стефанія Павлишин. То, власне, вона сказала так, що це чудо. Це чудо Боже, повернення нот Барвінського. Бо учні, які емігрували у війну і в прихід радянської влади, його учні розлетілись по всьому світу з ними і рукописи цих нот. І поступово почали відгукуватися, знаходитися. І як пташки почали злітатися ці листочки нотні сюди до України і збиратися. І так зібралися, наприклад, теж через 30 років в день народження Барвінського знайшовся і його фортепіаний концерт в Аргентині. Ого. І дасть Бог, ще щось буде знаходитися, можливо, ще щось десь є. Тому що коли повернувся Василь Барвінський сюди додому, а жив він там на вулиці Барвінського, така одна з найгарніших вулиць, вона така невеличка, але прекрасна вулиця Львова під Високим замком. І коли він повернувся, він намагався ще пригадати, він писав, і це було трудно. Після всього пережитого, після інсульту, це було трудно. От ви розказували, що він, по суті, будував якесь музичне середовище у Львові. І з цього, якби, трохи видно, чим він займався
такому, можливо, соціальному, плані культурному, але якщо брати саму музику, от що було в суті того, що він творить? Ніби як можна його описати, саме його музику? Це гарне запитання, бо це теж це для мене ще одне чудо, що коли слухаєш його музику, то ти зовсім не бачиш оцих катаклізмів, які в своєму житті він застав. Ти не бачиш там ні революції. Ти не бачиш війни Першої світової, не бачиш приходу радянської влади, не бачиш цього ніякого віяння цього совка ніде. І для мене це неймовірно. Як людина, і це таке виклик від велетнів наших, які завжди були унікальними, і як Сковорода, Шевченко, Франко, Барвінський, Стус, Леся Українка. Як вони завжди стоять так у своєму житті, творчому, людському, соціальному, так, що ця позиція вільна і незалежна ні від яких впливів. Ніщо її не згіршує. От Барвінський, я коли... Знаєте, є таке фото, якщо загуглити, то перше фото, яке з'являється, це де Барвінський сидить над фортепіано, схилений, худий, уже після таборів, настільки вихудлий і... Чи можна так сказати, виаскезоване лице. Тобто це аскеза, всі терпіння на цьому лиці. І водночас ти бачиш ангела. Це лице ангела, який схилився над музикою, над цим світом, як ангел над людиною. Над цими болями цього світу. І це... таке нетутешнє в його лиці є навіть в молодих фотографіях. Я пам'ятаю, теж є фото, ви знайдете його, якщо подивитесь зображення Барвінського. Є фото з цвинтаря Личаківського, когось відомого ховали, я не пам'ятаю вже, але там вся громада Львова зібралася, все українство. І він так визирає з-поміж лиць. Але ти, коли дивишся фотографію, ти бачиш тільки це обличчя. Тобто в самому обличчі є це покликання цієї великої людини бути, пронести крізь такий трудний, буремний час і його величезні катаклізми, пронести людину, як задум Божий, пронести людину, як... зберегти людяність, зберегти... Це і називається насправді шляхетність. Ми завжди якось, я пам'ятаю, що колись я собі думала, а де ця українська шляхта, де її можна зустріти? І такі люди почали зустрічатися в житті. Наприклад, Марія Тарнавецька, моя вчителька, з походження, це польсько-українські родини. Це родовід 16 століття. І це постава, величезна освіченість і неймовірна простота. Коли ми вперше поїхали в Америку з театром Курбаса, я пам'ятаю, як я почала зустрічати цих людей і дивуватися, ось вона. Українська
шляхетність, ось вона. Це ці люди, які емігрували до Совка, на яких не позначилось навіть, історично не позначилося, не позначились ці такі шкідливі впливи. І я зустрічаю Лідію Крушельницьку, яка очолювала в Нью-Йорку десятки-десятки років очолювала театральне навчання для дітей. І завжди, щороку вони мусили грати виставу в Карнегі-холі, не менше. Та. Але вона, як вона їх вчила, скільки це праці, який це живий розум, живий погляд, який це гумор, яка це веселість серця. Віра Левицька у Філадельфії, я зустріла це актриса. Актриса театру Блаватського. Це постава, це рівна спина в її 80 з чимось років. Це далекий погляд, це спокійний голос. І це простота. Вона говорила зі мною, молодою актрисою, як на рівних абсолютно, як з колегою. Вона відмічала те, що їй полюбилося в виставі. Вона дуже раділа тому, що і досі в Українському театрі в центрі є оце поєднання музики, співу і слова. Тому що Український театр музично-драматичний. Так далі. І я в цих людях бачила ті риси, які от пізніше побачила в музиці Барвінського. Це завжди вільні крила, завжди вільне відкритий погляд і чоло, і погляд далеко. І в його музиці ти чуєш весь контекст, в якому він жив. Це і сецесія, і імпресіонізм, це якісь елементи джазу, елементи популярної навіть музики того часу та якихось таких музичних салонів, це тоді було поширено, початок століття. От, але в основі, тобто сама фактура, вона барвиста, дуже різнопланова, і вона дуже багата, дуже новаторська за композиторським мисленням. А в основі проглядається, от як в одному з його солоспівів, той псалом. Тобто, а в основі проглядається традиція українська, духовна музика українська. І такий дуже-дуже строгий порядок, кістяк цієї музики. Він невидимий. На поверхні легкість, а внутрішньо ти бачиш цю міць, це якийсь прадавній порядок цієї землі. І це те, чому безконечно можна вчитися у Барвінського, бо сьогодні, от коли такі події, коли ці події нас зносять, вони забирають нас, туманять наш розум, туманять очі, вони сколихують наші почуття, і ми часом не можемо відрізнити, де правда, де брехня в цьому світі. Бо забагато фейку, забагато підміни, забагато прийшло пустослів'я, пустозвуччя в наше життя, пустодумання. І врешті ця війна з її віроломством, її бідою і втратами, Барвінський несе цей одвічний порядок цієї культури, цієї землі, простоту голосу народу, піднесену до самого, до самих вершин світової музики, світового мистецтва. Мені взагалі так думається, що шляхетність цієї землі, цієї культури, цього народу українського
несеться в традиції, в її духовній музиці, в самій взагалі духовості цієї землі, способі віри, я б так сказала, та, і кріпості віри, яка досі живить цілий світ. І в її унікальних постатях. Унікальних. Ми, як культура, не відрізняємося оцією тяглістю. Нам завжди бракувало тяглості. Але її тримають оці постаті. Можливо, зараз час. Зараз, можливо, час якось налагодити, вона само собою стається, наприклад, як виникає цей зв'язок з стрілецтвом, в воїнах виникає, з козацтвом. Був епізод в житті Барвінської, в житті нашої культури, який досить показовий. Це коли Барвінський написав обробку на колискову українську, і цю колискову виконав для хору, він написав її для хору «Кошиця». Кошиць його знаменитому всесвітньому турне виконував. І коли звучала ця колискова в Америці, на одному з концертів опинився Гершвін. І як потім стало відомо, це настільки його забрало, що він ніченько не поспав і створив оцю дуже-дуже, можливо, найвідоміший джазовий стандарт на цілий світ. Summertime, який фактично натхнений колисковою, народною колисковою в багатющому такому оркеструванні для хору «Кошиця». Ой, ходить сонко вікон. Оця народна колискова. Для мене це якість, яка і сьогодні залишається такою зримою, і яка проходить через всюди у світі, в Європі чи в Америці, яка всюди доходить до серця людського, яка є дуже українською. Це одночасно висота і неймовірне багатство, і в зерні просто сказане людське сердечне слово. І ця якість є в усіх солоспівах Барвінського. Ще є така річ, що це пов'язано вже з тим, як розвивався сам проєкт, чи там можна сказати проєкт, так звучить. Як розвивалася сама дорога моя з Барвінським, як Барвінський ввів сам. Можна, там є певні такі етапи, є віхи. В 18-му році такий перший якийсь свідомий дотик. Потім у 20-му сам Барвінський, сама його музика, самі солоспіви потягнули і народили таку ідею, що має бути оркестр. Не тільки тому, що сама фактура просить оркестр, а тому, що сама тканина музична, в ній звучить оркестр, а тому, що є в цій музиці, в його солоспівах є одинока постать людини, яка стоїть над бездною світу. От як він над тим фортепіано схилився, так він стоїть отак на березі ріки світу, цього океану світу, і дивиться в цей світ, і говорить прості людяні речі. Але говорить він, звертаючись до цілого світу, і до кожної людини в цьому світі. І виник образ такий, власне, цієї одинокого голосу людського і світу, який мав би звучати оркестром, симфонічним оркестром. Я тоді звернулася до Богдани Фроляк. Богдана Фроляк уже оркеструвала
фортепіаний концерт і досить точно і тонко опрацювала ті ноти, які дійшли з фортепіаного концерту Боровинського. І я попросила, звернулася до неї оркеструвати солоспів Василя Боровинського. І так постав такий неймовірний проєкт, вечір в опері. Василь Боровинський, «Любов». І дивним чином так склалося і так далося, що він виник в і відбувся там в фойє. Оце найкрасивіше в Європі фойє оперного театру. Правда, такого святкового, такого царського фойє ніде більше немає. І тоді оці всі балкони виглядають, як якийсь космічний корабель. І ще внизу цей портрет стоїть Соломія Крушельницька. І от з ними внизу був оркестр, диригував Теодор Кухар, оркестр Львівської опери. І там, в тій зоні, де на такому підвищенні, ви знаєте, де є портрет Соломії Крушельницької, я співала, а глядачі сиділи по всіх балконах. І сам з того такого напівзабуття музика Боровинського, ці солоспіви, як розмова одинокої людини з цілим світом, піднімалися отак аж туди, як вкручувалися в небо, зачіпаючи тих глядачів, які сиділи отак на цих закручених балконах. І це було зорово цікаво, як така декорація велика. І при всій складності акустичній, це було музично, підбираю слово, бо це не скажеш, що це чи там правильно, чи цікаво. Це було якось відповідно тому моменту, відповідно цій події, а суть події була в тому, що це було відкривання заново музики Боровинського, тому що в оркестровому звучанні солоспіви показали ту глибину, яка, можливо, на перший погляд непомітна, і те багатство, і той величезний об'єм, світовий об'єм музики Боровинського, який відкривається через його солоспіви, нібито камерні твори, який може бути так, що в камерному вечорі і непомітний. Бо досить часто ми, ну, принаймні так ми раніше, ми Боровинського настільки тут, у Львові, це був такий болючий ім'я, що як тільки ти кажеш ім'я Василь Боровинський, у всіх зразу сльози. І сльози, і таке притишений голос, тому що досить довго не можна було ні грати його музики, і ті, хто виконував його музику, вони ризикували. І як і Марія Крушельницька, Марія Тарасівна, так і той, хто писав, наприклад, Стефанія Павлишин, це був ризик писати про Боровинського, це була персона заборонена, і ім'я його, при тому, що він повернувся сюди, але досить багато людей, м'яко кажучи, боялись зустрічатися поглядом, вони переходили на іншу сторону вулиці і так далі. Це було страшно. Люди боялись, тому що одне спілкування з Боровинським могло потягнути за собою таку ж саму долю, як в нього. І раптом цей вечір, цей в опері, і саме це золото опери, і великий симфонічний, і оця неймовірна така архітектура раптом відкрили Боровинського як незнаного. І велика праця Богдани Фроляк дуже делікатна, дуже дбайлива. В тому вона і велика, що там нічого не дописано, там ніби просто вона взяла і відкрила те, що є в фортепіаних нотах, відкрила на оркестрі. Це потребує великої майстерності така праця. І це сталося. І ця подія потягнула за собою наступну. Через рік у філармонії 10 жовтня 2021 року
Знову під орудою диригента-кухара відбулась прем'єра вже у філармонії. Це вже була вперше був формат такої вистави. Це була вистава, яка відбувалась в філармонії із симфонічним оркестром, соло симфонічним оркестром, і називалась вона так дискусійно, і це викликало дискусію, називалась «Василь Барвінський. Повернення». І я знаю, що викликала і з Риму, і не з Риму дискусію в львівському культурному просторі, тому що як повернення? Ми завжди пам'ятали Барвінського. Ми ніколи його не забували, він не йшов від нас. Але це слово «повернення», воно стосувалося всієї України, бо вся Україна, боюся, що й досі, не дуже знає свого великого сина. І Європа, яка призабула до того часу, тому що Європа, яка видавала, яка записувала навіть перші телепрограми, тоді, коли почалось телебачення, то в одній з перших телепрограм було виконання творів Барвінського і Нежинківського. І видавництва по всьому світу, які видавали ноти. Радянський Союз постарався, щоб це ім'я було стерто звідусюди. І Європа теж призабула. І це слово «повернення» — це велике повернення. Я думаю, що воно повинно тривати, тривати, тривати. І має повернутися не тільки ім'я Василя Барвінського до нас, в кожне місто і в Україну, і до кожної людини, яка вважає себе українцем, але теж в Європу, яка призабула, що одним з її синів європейської музики став, одним з її великих синів є Василь Барвінський, і його музика, без неї неможлива і європейська музика. Європа повинна згадати, і світ повинен побачити, що в цьому соцсвітті великих імен композиторських і їх великих творів є і Василь Барвінський. І мені здається, що квінтесенцією його і світогляду, і його філософії, і його музичного, там, де він найбільше висловився, є саме солоспіви. І мені чомусь здається, що оце і є його образ, його творчості, одинокий голос перед океаном світу, який розмовляє про найважливіші речі, який розмовляє про людську екзистенцію з цілим великим світом. Це є образ музики Барвінського, образ його людини в його солоспівах. Ваша вистава, вона, власне, і складається з солоспівів, так? Так. Це тільки солоспіви, але це тим не менше вистава. І не знаю, чи привідкривати цей секрет. Та може і відкрию. Сам образ вистави з'явився з останнього вечора життя Барвінського. Після був інсульт, і він почало ставати гірше, гірше, і дружина вже бачила, що це його останні дні. І почали приходити люди. Дружина запрошувала його друзів приходити до нього, довідуватись. І він так радів, дивувався. Казав, що то так не було, а то тепер всі так йдуть. Він дуже любив цих людей, цих друзів. Вони приходили, і вже увечір останнього дня, фактично, коли він вже помирав, раптом з Львівського радіо, досі це невідомо, хто це влаштував, із гучномовця зазвучав віолончельний концерт Василя Барвінського, який він написав в таборі. І оцей образ мене настільки вразив, як це було заборонено виконувати.
заборонено було пускати на радіо. Скільки ж це друзів це зорганізували, скільки друзів ризикували, щоб раптом він зазвучав саме в той момент, коли він переходив з цього життя у вічність, Василь Барвінський. І ця дружина, яка була присутня при цьому, яка все життя принесла цю любов, яка була між ними, і це непроста була така історія їхня, тому що не так легко приймала Наталю Пулій і Галичина, і галицька родина. А сама вона звідки? Вона європейка. І вона ще, крім того, така була емансипована, стрижена, з такими сучасними поглядами. Вона була не схожа на львівських панянок. Але я дуже люблю їхні, знаєте, вони принесли дійсно таку якусь вічну любов через своє життя. Я коли дивлюся їхні фото, вони ж в таборах були в різних. І до певного часу вони не знали, чи живий він, вона не знала, і чи жива вона, не знав Василь Барвінський. І там є фото, як вони сидять двоє після заслання, і це просто дуже побиті життя і дуже молоді люди. Пара. І ось цей образ цієї дружини Барвінської в виставі. Образ самого Барвінської виставі. І є тон цього останнього вечора в їхньому житті. Цілий тон в виставі задав цей вечір. Це дійсний вечір їхнього життя, останній. І те, що приходять всі з вулиці, в плащах, це ці друзі, які приходять. Да. Ще я вам скажу, згадаю при цьому про, знаєте, Львів знає відому таку критикесу українську, критика театрального і культурознавчиню Галю Канарську. Вона якось так відчитала, вона написала про це статтю, але мене вразило, що вона відчитала ту ж репліку, яка в моєму серці була весь час, поки створювалася ця вистава. За них всіх. Я собі сказала, за них всіх. За цих носіїв шляхетності, в якого кожна доля або ламала її, і вони опинилися в еміграції, видворяли їх, як надійку світличну, без дозволу повернення, або ламали тут, в Україні, а вони залишились незламаними, вони залишилися вільними, молодими, красивими, тихими, і багатими, і скромними, і простими. І які тримали, і досі тримають цю землю. Такі воїни, воїни духа. Для них всіх, за них всіх. Як молитва за них всіх. І вдячність їм всім. Так мені робилося, і так Галя Канарська відчитала, і вона сказала, Господи, я весь час бачила мою бабусю, мою родину священичу, і наш дім приходив, Василь Барвінський. І я бачила ціле це покоління, які плекали і кожне слово українське, і ту вишивку, і ті вироби. У всьому, в чому могли, плекали традицію, хребет, стійкість, волю, крила. І каже, я всіх їх тут побачила в цій роботі.
І для мене так воно і лишається. Така присвята, присвята їм всім.